Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Віка». У нашому ефірі стартує програма «Контакт». Уже традиційне про актуальне життя області говоримо з очільником Черкащини Юрієм Ткаченком. Юрій Олегович, вітаю вас в нашій студії. Я пропоную одразу розпочати із найгарячішої, мабуть, зараз теми. Тобто це сесія обласної ради, яка сьогодні так і не відбулась вкотре. Точніше, вона нібито розпочалась, але потім кількадесят активістів і депутати від «Свободи» заблокували трибуну. Усе це через звернення до керівництва країни щодо блокади непідконтрольних територій Донбасу. Яка ваша позиція з цього питання? Ну, по-перше, я хотів зазначити, що обласна рада – це не є політичним органом. Вона має ухвалювати питання і ті проблеми, які існують у життєдіяльності області. І це її обов'язок. А політичні такі гасла, які висловлюються, це її право. Тому в даній ситуації те, що відбулося, це пов'язано із дискусією на центральному рівні тих політичних сил, які запропонували певну варіант тих домовленостей, які міг би сконсолідувати. Але, на жаль, те, що пропонує політична партія «Свобода», це не консолідує біля себе усі політичні сили. Чому? Тому що тут необхідно, по-перше, юридичне обґрунтування. Обласна рада не має приймати те, що суперечить чинному законодавству. І той варіант, який був запропонований, відповідно, як альтернативний варіант голови фракції від партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка, цей варіант, ну, ми побачили, що почали блокувати політична партія «Свобода». І, безумовно, це тільки є бажання. А насправді я вважаю, що питання на сьогоднішній день не є вже актуальним, тому що є відповідне рішення Ради національної безпеки і оборони, ще ухвалене 15 березня, де свою позицію озвучив президент. І ця позиція стосується, що припиняється безпосереднє відвантаження товарів через лінію зіткнення. Це мова йде і про відповідні санкції до російських банків або там, де є російський капітал. І на сьогоднішній день я вважаю, що тут є бажання у самій політичної партії «Свобода» нав'язати свої рішення. І це рішення, відповідно, не було ухвалено. Але ми повинні говорити і за життєдіяльність, і важливі питання, які не були ухвалені на самій сесії обласної ради. Це питання, що стосується і ремонту доріг, і розподілу медичних препаратів. Це питання ухвалення керівників комунальних підприємств. Тобто це ті важливі речі, які нам необхідні. Тому є обурення депутатів і таке зірвання таких важливих питань, безумовно, нам всім говорить про те, що обласна рада повинна займатися своїми першими функціями – забезпечувати життєдіяльність області. Не вперше вже це питання розсварили депутатів, вже втретє намагались його розглянути. Першого разу не зібрався кворум, потім блокували трибуну, цього разу знову блокували трибуни. І от ви кажете, що не розглянули питання. Наскільки я знаю, також мали сьогодні озвучити звернення щодо підприємства «Азот», щодо тієї ситуації, яка там склалась. Але знову-таки через те, що свободівці заблокували трибуну, сьогодні до цього питання не дійшло. Наскільки я знаю, ви зранку були на підприємстві, зустрічались з колективом. Які останні відомості звідти? Ну, не тільки підприємство «Азот». Там ще були ініціативи підприємців, що стосуються ухвалення законодавчих змін на центральному рівні, де так само не дійшли і до цих питань. Що стосується питання «Азоту», безумовно, є проблема, і проблема пов'язана із самою в цілому компанією «Оцхем», там, де є кілька підприємств, виробників азотних мінеральних добрив. Реальні цифри заборгованості говорять про те, що сьогодні існує вже двохмісячна заборгованість по заробітній платі, існує заборгованість перед обленерго понад мільярд гривень, існує сьогодні заборгованість і по газу, існує заборгованість, саме головне, перед виробниками, сільгоспвиробниками, це півтора мільярда гривень.
Тобто сьогодні є критична ситуація. Для того, щоб підприємство могло працювати, треба фінансовий ресурс. І це, безумовно, фінансовий ресурс, ті, які прокредитовані сільгоспвиробниками, має сьогодні підприємство все-таки виконати свої зобов'язання. Безумовно, тут є проблеми із працівниками, де занепокоєння, що можуть піти найкращі спеціалісти самого підприємства «Азот». Вихід з цієї ситуації я 28 березня безпосередньо на нараді із віце-прем'єром України Геннадієм Зубком я це питання наголосив на тому, що необхідно зібрати круглий стіл і розібратися в цьому питанні з тим, щоб все ж таки допомогти підприємству і розробити цілий ряд кроків для роботи підприємства. Це питання було і відповідно піднято на нараді прем'єр-міністра України, де було доручення першому віце-прем'єру України розібратися, допомогти Степану Кубіву, де були напрацьовані відповідні механізм, як реально можна запустити підприємство і розрахуватися з боргами по сільгоспвиробниках. Варіант є, коли аграрний фонд, отримуючи газ, цей газ безпосередньо направляється на підприємство хімічної галузі. Далі це в вигляді добрив аграрний фонд отримує. Ці добрива надаються сільгоспвиробниками, таким чином розраховуються і сільгоспвиробниками. Відповідно, аграрний фонд отримує сільгоспродукцію. Тобто таким чином оплачуються послуги підприємству «Азот», і підприємство працює, виплачується заробітна плата і розраховується з боргами з тим, щоб запустити аграрний сектор. Бо це досить немалі суми, а це відповідна і продуктова безпека нашої України. Тому сьогодні урядом відбуваються пошуки допомоги саме підприємству, такі як Черкаський «Азот». І найближчим часом ще розробляються механізми державної підтримки. Тобто варіанти вирішення проблеми все-таки є? Чи можна заспокоїти колектив? Тому що з'являється інформація, що люди збираються виходити навіть на акції протесту. Тобто ситуація це не така, що тупікова, що ніяк її не можна вирішити. Розумієте, тут стосунки між, в першу чергу, між, це ж не державне підприємство. Це підприємство, де є один власник. І, відповідно, стосунки між сільгоспвиробниками, де це теж приватні підприємства. І тому в цій ситуації держава готова допомогти, надаючи саме механізм цієї допомоги у вигляді давалінської схеми. Тому я вважаю, що зараз, по нашій інформації, вже опрацьовуються на рівні Міністерства АПК, на рівні компанії «Оцхем» і «Агрофонду» відповідні договірні умови. Тому давайте почекаємо найближчими днями, це, я думаю, що це відбудеться і буде знайдений вже конкретний механізм, де буде надана державна підтримка. Дякую, Юрію Олеговичу. Нагадаю нашим глядачам, це програма «Контакт» в ефірі телеканалу «Віка». Сьогодні говоримо знову про найактуальніше із життя Черкащини із очільником області Юрієм Ткаченком. Юрій Олеговичу, до інших тем. 30 квітня будуть перші вибори у 4 нових об'єднаних громадах. Як загалом зараз просувається цей процес? Наскільки я знаю, у планах 40 громад об'єднаних. Так, да, ми рухаємося в цьому плані і вже є відповідні створення робочої групи. Є відповідні вже ініціативи, де сесії селищних, сільських селищних, в тому числі і міських рад, приймаються рішення. У нас вже є 6 об'єднаних громад, і 30 квітня відбудуться вибори ще в 4 громадах. Це Ротмістрівська, це Стеблівська громада, це Селищанська та Шполянська громади. Це той курс, який зараз взяти президентом України, прем'єр-міністром України, урядом в цілому на децентралізацію об'єднання громад. І я ще раз можу привести декілька цифр, як сьогодні отримують, яку можливість отримують у вигляді ресурсу громади, ті, які вже об'єдналися. Це втричі збільшилося відповідний ресурс, власне, а бюджети із трансферів в 7 разів. Ну, Білозірська громада, яка сьогодні, я нещодавно був у Центрі надання адміністративних послуг, він найкраще, ніж в містах обласного значення. Тобто там зроблені всі необхідні умови для того, щоб надати якісну послугу. Тому що саме головна мета – це наблизити послугу до людей.
І ми сьогодні намагаємося переконати безпосередньо в містах, районах, селах, що це тільки дасть розвиток. Це дороги, які зараз в об'єднаних громадах будуються, це школи, садочки, це відповідні заклади охорони здоров'я. Тобто все залежить від бажання. І зараз ми приводимо приклад, так як це відбувається. Це той шлях проходила Європа, проходила ближче до нас країни, це як Польща. Ви кажете, що децентралізація, об'єднання громад залишається незмінним курсом держави. Якщо ми про це вже говоримо, серед інших також озвучених курсів держави – енергонезалежність. У цій галузі що можете сказати? Чи є Черкащині чим зараз похвалитись? Безумовно, є. Ми тільки починаючи з 2014 року зменшили споживання газу в області більше, ніж на 50%. В цьому році завдання на 20% – зменшити споживання газу. Є відповідна дія програма енергоефективності в області. У нас є видана державними банками, такі як Ощадний банк, Укргазбанк, інші державні банки, 62 мільйони так званих теплих кредитів на переоснащення, на заміну котлів, на утеплення будинків. Це те, що сьогодні робить нас енергонезалежними. І це є той курс, який озвучив президент України, той курс, який безпосередньо в ухвалених своїх постановах, рішеннях щороку відповідно робить уряд. І перед нами зараз завдання максимально на нашому обласному рівні, на міському, районному рівнях, це цими використати ці інструменти, ці можливості, які нам надаються. Хочу ще зазначити, що стосується децентралізації. Децентралізація – це дає можливості і в переоснащенні таких галузей, як і освіта. Тобто це відкривається відповідно опорні школи. Минулому році це було 3 опорні школи, взагалі у нас по області визначено 30 опорних шкіл і 29 інноваційних шкіл. Тобто ми від держави ще отримаємо відповідне обладнання, методологію, те, що в корні змінить саму освіту. Те саме стосується медицини, тому що зараз, ви бачите, дискусія йде по госпітальних округах, а ми пропонуємо 5 госпітальних округів, де таким чином ми наближуємо послугу до людини. Тобто людині не треба їхати з Умані за 200 кілометрів отримувати послугу в Черкас. Цей госпітальний округ буде надавати багато інших послуг, проводити діагностику і надавати те, що необхідно вчасно надати для того, щоб саме головне – зберегти життя людини. Юрій Олегович, також, коли ви говорите про пріоритети, ви часто називаєте поліпшення сервісу надання адмінпослуг. Тут мається на увазі це і реформування ЦНАПів, це відкриття оновленого регіонального центру МВС, а тепер ви ще анонсуєте створення єдиного регіонального порталу адмінпослуг. Що це таке буде, чи можете пояснити? Єдиний регіональний портал – це, в першу чергу, це надання послуги. Будь-яка людина може отримати послугу в електронному вигляді або сидячи у себе вдома. Тобто це все дистанційне буде? Це дистанційне, так. Да. Але в той же час ми починаємо із електронного документообігу. Це те, що дає можливість сьогодні не витрачати час приходити в будь-який державний орган для отримання будь-якої інформації. Це можна зробити вдома, на робочому місці. І це має запрацювати, як працює в цивілізованих країнах. І ми це розпочали. Є виділені кошти на минулій сесії обласної ради, якраз саме на створення такого порталу. Дуже добра дискусія і зустріч відбулася на презентації і відповідної річниці Приватбанку, де, от як приклад, ми працюємо, є такий сервіс iGov, який створений волонтерами і за участю Приватбанку, де ми, безумовно, користуємося так цим сервісом, їм користуються відповідні громадяни. Це говорить про те, що сьогодні треба шукати таких партнерів, які можуть допомогти муніципалітету, допомогти області у вирішенні тих чи інших нагальних питань. Причому це інформатизація, електронізація, яка робить нашу область, робить в першу чергу сучасною. І тут ми максимально надаємо можливості для наших громадян. Приватбанк запропонували, як приклад, це використання QR-коду,
який може використовуватися, наприклад, там, в міському транспорті. Да? І це дає можливість, по-перше, боротися з корупцією або з нелегальними перевізниками. А по-друге, це дуже зручно. У всіх є смартфони, які можуть будь-який час зайти і оплатити цю послугу безпосередньо в електронному вигляді. Це є в світі. Чому це не має бути у нас в Черкасах чи в Черкаській області? От тому ми і використовуємо всі ці можливості для того, щоб запровадити. Так само це стосується і інформатизації закладів охорони здоров'я, де ми рухаємося в цьому напрямку. І зараз дійшли вже до рівня районних лікарень. Це от Золотоноша найближчим часом продемонструє, як це працює, безпосередньо електронна черга. І ми це побачимо насправді. Наскільки зручно це для наших громадян. Тому що саме головне, ми повинні максимально зробити зручності. Тобто, щоб звичайна людина відчула, що в нашій державі в дійсності щось змінюється. Цікаві перспективи. Юрій Олегович, останні хвилини ефіру неможливо не поговорити про ремонт доріг. Наразі на Черкащині триває ямковий ремонт. Хочу запитати конкретно, правий проїзд дороги на Смілу, там завершення ремонту коли планується? Ми очікуємо найближчим місяцем все-таки завершення там ремонту. Там в дійсності з погодніми умовами розпочали цей ремонт. Є відповідні і кошти на те, щоб завершити його найближчим часом. Що стосується в цілому ремонту доріг, 32 бригади, які працюють в цілому в області. І ми бачимо, що зараз відбувається якраз робота щодо проїзду і ямкового ремонту доріг. Безумовно, це не є повноцінним ремонтом, але у нас є на сьогоднішній день ті кошти, які виділені державою, які лобіювали наші народні депутати, такі як Сергій Рудик, Антон Яценко. Це відповідні зміни, які ми отримали в вигляді можливості з бюджету. Це 50% від перевиконання від митних платежів, які так само будуть направлені. От за перші два місяці це вже більше 100 мільйонів гривень таких коштів є. Угу. Дякую, Юрію. Тому от наші можливості сьогодні дійсно говорять про те, що ми можемо все зробити задля того, щоб показати людям, як насправді будуть ремонтуватися якісно наші дороги. Подивимось. Дякую, Юрію Олеговичу, за змістовну бесіду. Глядачам нагадую, це програма «Контакт» в ефірі телеканалу «Віка». Сьогодні знову говорили про найактуальніші питання з життя Черкащини. І з очільником області Юрієм Ткаченком дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей.